Вітаю! Ви на каналі «Бабусині квіточки не тільки». Будучи в магазині, я побачила ось такі цікаві плоди. Зацікавилася, хіба ж це ми будемо, коли ми не знаємо, що це. Це плоди лічі. Дуже цікаві плоди, дуже корисні. Їх називають сливою годжі, плодом кохання, оком дракона. Використовується в основному у свіжому вигляді, а інколи готуються як для вина і якісь готуються страви на себе на батьківщині. Плід повинен бути такий ось рожуватий, і шкірка з нього знімається дуже гарно. Це соковитий плід, це просто кладість корисних речовин, вітамінів, мінералів. Ну, мабуть, це одна із найбагатших рослин, яка доступна зараз. Її зрівнюють із годжі самою, але мене зацікавило те, що в цьому плоду є нікотинова кислота. Це вітамін, який потрібен всім людям старшого віку. Він затримує розвиток атеросклерозу, знижує холестерин в організмі, рівень цукру в крові, тому корисний для діабетиків та людей, в яких є проблеми з підвищеним цукром, глікемічний профіль підвищується інколи, але діабету ще такого немає. Для нервової системи нікотинова кислота дуже потрібна. Потім використовується як афродизіак, дуже такий сильний афродизіак. Єдині, мабуть, такі, та й в яких всіх плодах екзотичних, це можлива алергічна реакція, тому дітям не рекомендується так давати, та й дорослим потрібно з обережністю використовувати. Інколи викликає, послаблюючий ефект дає, але це теж корисно для тих, у кого проблеми з кишківником і є закрепи. Як бачите, рослина унікальна. І ще мене зацікавило те, що це рослина, яка у домашніх умовах не потребує щеплення, так як всі інші, адже ми знаємо, що і цитруси, мандарин, все це потрібно щепити, щоб він родив, а це може родити і без щепи. Ну що ж, перевіримо сьогодні, це так чи не так, але коли ще дочекаємося ми плодів, це вже варіант другий. Буду я робити експеримент двома методами. Один із них – це у воді, інший – замочування на дисках. Обчищаємо залишок шкарлупки. Я вже спробувала. Ви бачите, плід дуже соковитий, дуже багато з нього соку виділяється. На смак. На смак він чимось схожий – полуниця, виноград, смородина. Все це в місті. І в кожного свої такі враження залишилися від цього плоду. Ну, я б сказала, він такий цікавий і має право на життя. Чесно кажучи, я його побачила вперше. І хіба ж можна пройти повз таку можливість? Готові мої насінинки. Якось я прорахувалася, думала, що взяла 8 штучок, але буде в мене експеримент 3. І 4. Сюди заливаємо водичку, а тут диски змочуємо водою. Потім ставимо в тепле містечко. Там, де у нас на дисках, потрібно буде одягти або пакетик, або у мене харчова плівка. І поставити, ну, я зазвичай на батарейку. Всі ви знаєте, де у вас найкраще проростає насіннячко, адже ви всі квітникарочки, любителі і квітів, і овочів, і пророщуєте насіння. Як я вичитала, 5 днів в основному на пророщування корінця. Потім потрібно пересаджувати в землю. Експеримент розпочався, будемо дивитися, я буду все вам показувати, що буде. Не знаю, чи потрібно буде міняти воду, теж буду дивитися і експериментувати. Тому що інформації багато і вона вся суперечлива. Ну, а я ж повинна все переспробувати сама. І я так розумію, що експерименти будуть іще. Тому що я бачила, що вже можна взяти перезрівші ківі.
Експеримент в Україні в мене не закінчився. Всього рік було рослинам. Цікаво було б продовжити його, але ви самі розумієте, чого він закінчився. Кому цікаво, напишіть. Я вже більш-менш інформована про ківі, як з ним вестися. Ну, а це, ви думаєте, я вирішила в квітниковому блозі приготувати собі, мабуть, макарони. Аж ні. Це водичка для того, щоб перевірити плоди манго на зрілість. Як ви правильно розумієте, для чого це нам потрібно? Наступний експеримент буде кісточка манго. Ось такий манго я купила. Він був повністю зелений, майже повністю. А зараз тільки ось жопка така зелененька. Він уже м'якенький. Мені вже цікаво і боюся, щоб і не згнило, хоча б це і гарно для кісточки, вона вже тоді точно буде дозріла, але ж хочеться ще і манго посмакувати. І перевіряється у воду, кладеться плід, і як бачите, там, де жопка, вона пішла на дно, а там, де зріла, вона плаває, вона піднімається, а повністю спілий плод плаває. Ось так визначають спілість манго. Тоді він соковитий, смачний, гарний, добрий. Але я розумію, що цей метод не підходить на ринку чи в супермаркеті. Колір ось такий повинен бути. Я думаю, що дослід повинен вийти дуже цікавим. І сподобається, я думаю, багатьом. І це буде, скажімо так, наша віддушина. Тому що ці дні в Україні дуже важкі, ось такі страшні ракетні напади на Україну. Душа болить, серце рветься, важко. Квіти та якісь експерименти відволікають від важких думок. Хочу наостанок вам показати ось цю орхідейку, ви пам'ятаєте її. Ось на цьому квіточці, що в'яне, я зачепила тичинку, і вона тепер думає, що її запліднили орхідейка і засушує квіточку, хоча і бутончик теж в'яне. Ну що ж, я дякую всім тим, хто мене підтримує у всіх моїх починаннях, у всіх моїх експериментах. Я бажаю всім скорішої перемоги, повернення всіх захисників додому. І до зустрічі в наступних відео!